Програмований робот Scorebot. Збирай, програмуй, грай. Scorebot – це інтерактивний конструктор у вигляді робота-футболіста. Робот-конструктор розвиває логічне мислення та вчить азам програмування. В комплекті – деталі для збірки робота та інструкція. Щоб легко його зібрати, завантажуй додаток Джиму. Відскануйте штрих-код на коробці, щоб розпізнати модель, і починайте збирати за інструкцією на смартфоні. Вітаю, тепер можна керувати роботом. Під'єднуємо його за допомогою Bluetooth до смартфону. Робот сумісний з iOS та Android-пристроями. Робота Scorebot розроблено за підтримки футбольного клубу Manchester City. Хапайте м'яча та забивайте голи. В застосунку також доступний режим програмування робота. Створюйте власний код, навчайте робота новим командам. Зберігайте код та створюйте новий. Також можна пройти навчання прямо в застосунку та знайти однодумців у спільноті. Scorebot – класний подарунок для дитини, яка цікавиться гаджетами та технологіями.